Обдертий фасад, дірявий фундамент, пічне опалення та ще й вбиральні на дворі. У таких умовах навчаються діти у прикарпатському селі Небиліо. Чи є в них шанс не задубіти взимку, розкаже Жанна Дучак. Гірське село Небилів. У його центрі обабіч дороги три корпуси школи. Кожен ніби пам'ятка історії. Цей корпус побудований у нас у 1906 році. Власне, дуже високі. Ну, коридори темні, бо то, що у нас вікна на обидві сторони, коридори такі темненькі. Ну, але так півбіди. Дуже високо, просто зато тепла не вистачає. Холодно і в цьому корпусі, схожому на хату-мазанку. Звали будівлю ще у 1956-му. Нині тут навчається більше як 70 дітей. Ця штукатурка вже з роками повністю відпадає. Ми її зробили так, колись було косметично, воно знову відпало. Фундамент треба обливати обов'язково, тому що там внизу пусто. Іде холодне повітря і підлога, звичайно, холодна. Найскладніше учням зимою. Температура в приміщеннях не піднімається вище 15 градусів. У люті морози навчання доводиться припиняти. Опалюють у класах і досі пічками. Взимку холодно. Що батькам, що якщо діти ходили менше, що батькам, що дітям. Я як навчалася, там теж було холодно. Ми самі топили, самі дрова приносили з дому. Топили. Мусили якось. Грубки старі, самий корпус старий, підлоги зі діри. Та й холодно. А ще немає води в вбиральні на дворі. Та відмовитися від цього корпусу школа не може. У селі щороку збільшується кількість учнів. Зараз їх понад півтисячі. 76 дітей в даний період часу, якщо б ми закрили корпус, немає де дітися. Двозмінне навчання чому не підходить? Тому що доїжджають учні із Слободи Небилівської. Навіть в першу зміну вони закінчують навчання о 4-й годині. Старий корпус ще довго служитиме, переконує директорка, якщо його капітально відремонтувати. Однак наразі гроші вибули тільки на перекриття даху, заміну вікон і утеплення підлоги. Так, у нас тут в цьому приміщенні навчається 4-й клас. Цього року, минулого року, ми поміняли ліноль, постелили, провели батареї, але поки що у нас пічне опалення в класі. Щоб підключити електроопалення, потрібно 30 тисяч гривень. Їх пообіцяла виділити місцева влада. Та якщо не залити фундамент і не утеплити фасад, тепло втрачатиметься, пояснюють учителі. А в управлінні освіти не приховують. До кінця року за ці роботи не братимуться. Мовляв, в районі ще 33 школи і на всі не вистачає коштів. Зараз закінчення року, виконувати зовнішні роботи вже, напевно, занадто пізно, але у першочергові завдання цей об'єкт буде включений. Ну і питання там ще стоїть, є кошти обласного бюджету зараз буде, що ми зробимо, підведемо воду і внутрішній туалет. Це старий у тому старому корпусі, аби діти не бігали через дорогу. Окрім ремонту старих корпусів, батьки та вчителі мріють про розширення школи. Адже в кожному класі зараз більше, ніж по 30 учнів. Будувати треба, визнають і чиновники. Однак на зведення нового корпусу необхідно кілька десятків мільйонів гривень. Тож, коли це стане можливим, прогнозувати не береться ніхто. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.